Доброго ранку! Ми дякуємо усім військовим, хто боронить наші життя і нашу землю. А в перервах між важкими боями ще й встигає піднімати нам дух своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зоні, а в душі ще ті жартівники – це наші з вами захисники і захисниці. Котики ЗСУ. І для початку коротко про контрнаступ. Де ПСУ на штурм? На кавальовку! Ой, не з кави починається ранок в ЗСУ, а з поїдання малини. Будьте обережними зі своїми побратимами, шановні військові, бо так собі легесенько можна потрапити у тік-ток. Тихо, не буди мене. Не буди мене. Ну а зараз ексклюзивне відео дуже відповідальної колони, яка йде штурмувати ворога. Колона, яка йде на Москву. Я навіть зроблю свій внесок і допоможу, щоб ти скорше доїхав вже. От, давайте, хлопці. Удачі! Наші українські захисники, як виявилось, ще й фотографи від Бога. Що то ти робиш? Фотографую Шлемака. Турботливі командири, вони такі. Постійно змушують бронежилет надягати. Ну, кажу, ну пішли, командир, пішли. Та, бронік тут в натурі поможе. Коли ти на нулі, і печінки самі тебе змусили поставити себе у куток. Далі на відео ви все зрозумієте. Чого ти стоїш в углу? Ми тебе не ставили. Бо мене печінки надавили над вухом. Які печінки? Мої. Ну ми ж тебе не наказували. Ну і що вони сказали самі? Хто? Печінки. Чиї? Мої. І наостанок важливе звернення від ЗСУ до всіх українців. Те, що ви живете зараз в мирних містах, те, що навколо вас немає зруйнованих, вщент винищених будинків. Це все тяжка праця тих, хто обороняє Україну. Треба пам'ятати і треба допомагати всім, чим ви можете, тим, хто зараз тримає над вами небо. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!